вогні і жителі Нагорного Карабаху. В регіоні відновилася справжня війна через 30 років після початку конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. Сторони обвинувачують одна одну, і вже йдеться про тисячі загиблих. Чому це не просто регіональна суперечка? Що вона може змінити у світі? До чого тут Туреччина і яку роль відіграє Володимир Путін? Розбирався Олександр Візгін. Кривава осінь у Нагірному Карабаху. Йде повномасштабна війна. Що означає нове загострення конфлікту між Баку та Єреваном? Це така розвідка боєм. На що претендує Туреччина? Чому Росія не поспішає допомагати Вірменії? Для Путіна це непоправимий удар по іміджу. Та чим може загрожувати пожежа на Південному Кавказі? Одна сторона говорить, це повністю моє, а втрата це взагалі не ваше. Танки, гармати, гради і навіть авіація. Про бойові дії такого масштабу в зоні замороженого карабахського конфлікту вже встигли підзабути. Але вони знову стали реальністю. Ведуться ожесточені бої практично по всій території розграничення, по всій території границі Азербайджану і Нагорного Карабаха. В принципі, можна назвати вже війною, це не якісь локальні столкновення. Сторони повідомляють про тисячі загиблих і викладають ролики власних нищівних ударів по ворогу та знищення бронетехніки і гелікоптерів. Зрозуміти з інформації оборонних відомств Баку та Єревана, що ж насправді відбувається на фронті, мало реально. Повномасштабна інформаційна війна. Оце класична повномасштабна війна. І кожен грає тут, звичайно, з максимальним підвищенням ставок і з максимальним підвищенням емоцій. Конфлікт довкола Нагірного Карабаху триває вже понад три десятиліття. З кінця 80-х, коли населена переважно вірменами автономна область, заявила про вихід зі складу Азербайджану. На початку 90-х вірменські військові формування захопили не тільки сам Карабах, а й 7 азербайджанських районів довкола нього. 91-92-93 роки йшли бої, і во время цієї війни Азербайджан потерял 20% своїх територій. Ну, за Арменією стояли в тому числі і російські війська. Росія ж стала пізніше і головним посередником, разом із США та Францією в складі Мінської групи ОБСЄ. Щоправда, за всі ці роки миротворці так і не спромоглися запропонувати прийнятний компроміс. Росії потрібні постійно перманентні конфлікти на території постсовєтських республік, тому що це єдине средство контролювати власті цих республік. Є навіть сумний анекдот про те, що в конфлікті Азербайджана з Вірменією Росія підтримує конфлікт. Тут Росія грає, знаєте, яку роль? Вона продає оружие і Азербайджану, і в тому числі Арменії. Це якийсь свого роду підогрів. Відтоді на лінії розмежування час від часу траплялися загострення. Та минулої неділі Азербайджан офіційно заявив про початок контрнаступу у відповідь на нібито провокації вірменських військових. Ворожий вогонь спричинив жертви серед мирного населення та військовослужбовців, але їхня кров не пролється даремно. Вірменія у відповідь запровадила воєнний стан і оголосила загальну мобілізацію. Уже наступного дня Міноборони Азербайджану похвалилося взяттям під контроль кількох населених пунктів та ворожих позицій на окупованих територіях. Але бліцкригу не вийшло. Вірменська журналістка Наїра Айрумян зараз перебуває на своїй батьківщині в Карабаху і ділиться з нами враженнями з місця подій. Основна війна відбувається не на землі, вона відбувається в повітрі. Степанакерти просто можна вот так вот посмотреть в небо і побачити безпілотники. Азербайджан протягом років наполегливо посилював своє військо новітніми озброєннями. Оприлюднені відео повітряних ударів свідчать про використання турецьких безпілотників Байрактар. І безпілотники показали, що вони можуть, вони повністю поміняли баланс сили. Дані технології в регіоні обладає тільки Турція. Щоправда, про їх закупівлю офіційно не повідомлялося. Можна припустити, що працюють з байрактарами турецькі оператори. Це вже досить цікавий нюанс участі Туреччини в даному протистоянні. Туреччина відкрито виступила на боці Азербайджану і пообіцяла йому підтримку, причому не лише політичну. Туреччина й надалі стоятиме поруч зі своїми азербайджанськими братами, всіма способами та всім серцем. Настав час покласти край кризі, спричиненій вірменською окупацією азербайджанських земель.
Тим часом Росія, безпосередній союзник Вірменії в організації договору про колективну безпеку, настільки ж однозначної підтримки партнеру досі не виказала. Мовляв, немає формальної причини. В договорі ОДКБ абсолютно чітко прописано, що якщо агресія касається території государства-члена ОДКБ, офіційно Росія ніколи не признавала Карабах територією Армении. Та всім відомо, що Москва не надто звертає увагу на юридичні тонкощі. Тож наразі Кремль не поспішає свідомо, бо не довіряє вірменському лідеру. В Росії дуже обережно, і це я так дипломатично кажу, ставляться до Пашиняна, оскільки він прийшов до влади в результаті, як вважають в Росії, кольорової революції. Москва не проти поміняти ненадійного Пашиняна, а поразки в Карабасі електорат переживає дуже боляче. Тому будь-який лідер Вірменії змушений буде їхати на уклін до Путіна. Він хоче, щоб їх наказали, проучили, і тільки потім приходять на допомогу. Він вичекує момент, щоб до Криму приповзли, так як це зробив Лукашенко. Але Вірменія поки не просить, тому Кремль чекає на слушний момент. Суперзадача для Кремля – це введення миротворців власних на цю нову лінію розмежування, що де-факто означатиме присутність нової військової бази Кремля, де-факто, де б ця лінія не проходила, на території Азербайджану. Парадокс, але бачити російських миротворців у зоні конфлікту не хочуть і самі вірмени. Вони будуть розміщені там, де Россия и Турция между собой договорятся. Поэтому Армения категорически против размещения российских миротворцев. До того ж, Баку купує російське озброєння на мільярди доларів. Любое решение грозит ей потерей таких влияния и отношений или с Арменией, или с Азербайджаном. А терять их не хочется. Мы союзник России, как в Москве часто говорят, а Азербайджан стратегический партнер. Але це ризикована гра, в якій можна зрештою втратити обох союзників. Поражение Армении будет означать как бы потерю окончательного влияния России на Южном Кавказе. Потому что если, опять же, если мы потеряем Нагорный Карабах, это означает, что а зачем нам тогда российская база в Гюмри? Зараз значно більшу підтримку Єреван отримує від Франції, де мешкає велика вірменська діаспора. Макрон фактично став на бік Вірменії і навіть заявив, що на боці Азербайджану воюють бойовики Ердогана з Сирії та Лівії. Для Баку теж надійнішим партнером стає Туреччина, ніж Росія. Поки Путін разом з Макроном і Трампом закликає сторони припинити вогонь, Ердоган радить їм замовкнути. І жорстко підкреслює, мир настане лише після відходу вірменських окупантів. Опасність розворачування повномасштабних бойових дій, далі, які можуть перерости там, непредсказуемые процессы, она существует. У конфлікт втягується дедалі більше країн. Наприкінці тижня Єреван відкликав з Ізраїлю свого посла для консультацій. Вірменію обурило, що Єрусалим озброює азербайджанську армію сучасною технікою. Навряд чи сподобалась Єревану і позиція офіційного Києва. Ми послідовно підтримували територіальну цілісність Азербайджана, так само, як Азербайджан підтримував нашу територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Експерти не виключають, що бої закінчаться вже наступного тижня. Але цього разу сторони навряд чи погодяться повернутися на вихідні позиції. Конфлікт приречений жевріти до нових кривавих спалахів. Ескалація застарілого карабаського конфлікту загрожує не лише масштабною регіональною війною, а й можливим прямим зіткненням світових держав. Олександр Візгін, «Факти тижня».